Нам сказали, і ми віримо. Ми прочитали в книжці, тому не сумніваємось. Але чи все насправді так, як надруковано в енциклопедіях? Ми про, здавалося б, безсумнівні факти, які не мають нічого спільного з правдою. Вікінги носили рогатий шолом. Кремезний воїн в залізій хутрі обов'язково повинен мати на голові шолом з двома симпатичними ріжками. Інакше вікінг не вікінг. Принаймні, так переконує мультиплікація, кінематограф і добра традиція вирізняти нормандських воїнів серед інших саме за цим аксесуаром. Та виявляється, це не більше, ніж просто вигадка. Вікінги не носили рогатих шоломів. Принаймні, археологи не знайшли такого жодного. Та й не дивно, такий головний убір зовсім незручний для бою. Його легко збити з голови, ледь зачепившись за ріг. З 8 по 11 століття вікінги носили або гладкий шкіряний шолом, який зав'язували навколо голови, або не носили зовсім. Міф про рогатих північних воїнів набагато молодший, ніж самі воїни. З одного боку, з подачі католицької церкви. Вікінги частенько нападали на церкви і монастирі, тому не дивно, що їх обізвали чортівщиною і приписали характерний атрибут. З іншого, до рогатої вигадки приклав руку композитор Ріхард Вагнер. Він написав оперу «Кільця Нібелунгів», яку поставили в театрі наприкінці 18 століття. Художник по костюмам просто вирішив прикрасити образ могутнього воїна і домалював йому роги. З цього часу вони просто приросли до образу суворого нормандця, але, як виявляється, помилково. Вислів «Якщо в них немає хліба, нехай їдять тістечка» належить Марії Антуанетті. Фраза марнотратної королеви Франції, дружини Людовіка XVI Марії Антуанетти, стала воістину крилатою. Нерозуміння влади, що відбувається серед простого люду, ледь не змусило бідних французів витрачатися на тістечка, тоді як не вистачало навіть на хліб. Але так тільки здається. Марія Антуанетта справді була ще тією транжирою. Постійно витрачалася на дорогі прикраси і зовсім не рахувала гроші з державного бюджету. За такі витівки її навіть прозвали «мадам дефіцит». Кажуть, коли Марії донесли, що французам нема чого їсти, вона зневажливо кинула: «Якщо у них немає хліба, нехай їдять тістечка». Здавалося б, просто верх нахабства. Та тут з'являється багато запитань. Перше. Чи справді вислів належить Марії Антуанетті? Цю фразу світ вперше зустрів у сповіді Жан-Жака Руссо. В своєму творі він присвоїв вислів французькій принцесі, яку згодом народ ототожнив з Марією Антуанеттою. Але на той час дівчинці було всього 14. Питання. Чи справді Руссо мав на увазі її? І чи є здоровий глузд у тому, щоб судити за такі слова дитину? По-друге. Чи справді вислів має такий жорстокий сенс? За законом, французькі пекарні, якщо не було у продажу хліба, повинні були продавати здобу за його ціною. Кондитери бунтували, бо це вкрай невигідно. Зате простий народ ласував солодким печивом замість підсоленої тирси. Тому неясно, кого і, по великому рахунку, за що засуджувати. Колумб відкрив Америку. Щороку 12 жовтня країни Нового світу, і в тому числі США, офіційно святкують День Колумба. День, коли шукач земель вперше прибув на американські землі. Але, здається, сумнівів у тому, що Христофор Колумб відкрив Америку і, можна сказати, прогулявся територією нинішнього Голлівуду, немає зовсім. Та все знову перевернулося з ніг на голову. Колумб справді приплив на континент, але це були всього-навсього Карибські острови, і його нога ніколи не ступала на територію сучасних штатів. З 1492 до 1503 року Колумб 4 рази плавав з Іспанії в Америку. Побував на Кубі, Ямайці, в Санта-Домінго, Венесуелі, Мексиці, але не США. Найцікавіше те, що Колумб ніколи не стверджував, що досяг саме Америки. Відкривач палко вірив, що доплив до далекосхідної Азії. Саме тому континенти не назвали його ім'ям. А честь залишитися в історії дісталася флорентійському мореплавцю Америго Веспуччі, який довів, що землі, відкриті Колумбом, не окраїни Азії, а новий материк. Перевертати факти з ніг на голову – заняття ризиковане, але цікаве. Тож, чому не спробувати?